28 серпня відбулася божественна літургія на честь свята Успіння Пресвятої Богородиці у Мукачівському Успенському соборі греко-католицької єпархії. Цим святом закінчується Успенський піст. Згідно з церковним переказом, цього дня апостоли, які проповідували в різних країнах, зібралися в Єрусалимі, щоб попрощатися і поховати Діву Марію. Це є наша Небесна Мати, і там в небі вона постійно схиляється до нас, бачить наші потреби, бачить наші болі, бачить, як ми страждаємо, як страждає наш український народ, ну і вона нам завжди допомагає. І тому ми з великою довірою і надією віддаємося її материнській опіці. Хоча Успіння нагадує нам про сумну подію смерть, все-таки воно належить до радісних свят. Цього дня церква радіє, бо Матір Божа з тілом і душею перейшла життя до вічної слави свого Сина. Віряни сьогодні дякують за все хороше та просять допомогти і заступництва у Божої Матері. Пречиста Діва, яка охороняє всіх людей і також відганяє всіх людей від тої біди, яка знаходиться. Пречиста Діва завжди коло дітей маленьких, і коло всіх зрослих, і коло хворих людей. Для мене це, знаєте, важливе свято, бо це свято Пресвятої Діви, що вона усиплення її Пресвятої Діви. І це дуже велике свято, і в нас тут у Мукачеві праздник. Віряни впродовж літургії єдналися у спільній молитві до Господа Бога та Діви Марії.